Хороше запитання. Я скажу дуже просто. Всі громадяни, які термін до початку карантину, до 12 березня, не порушували, вони притягуватись до відповідальності, запитувати в них, чому вони там понаднормовий час, не будуть. Ті, хто до 12 числа перевищив, коли ще карантин не почався, перевищив термін, то ті будуть притягуватись до відповідальності. Я більше того скажу, що якщо люди, наприклад, 12-го закінчується срок, ну, початок карантину, вони мали вилітати 10-го числа. Але по якійсь причині літак там не полетів, перенесли, потім карантин, і ніхто нікуди не полетів. То в таких випадках також будемо позитивно розглядати питання і притягувати до відповідальності, таких громадян також не буде. Так що можуть громадяни не хвилюватися, на період карантину вільно перебувати тут, це не буде перевищення терміну. І я більше того хочу сказати, що на даний момент йде опрацювання постанови Кабінету міністрів, відповідно до якої буде визначено, що такі іноземці можуть виїжджати після карантину протягом 30 днів. Тобто ще 30 днів у них буде можливість закрити всі свої питання і спокійно виїхати. І за це вони притягуватись не будуть. Термін дії паспортів закінчився, то необхідно йти в посольство, міняти паспорт, бо з прострочним паспортом прикордонний контроль ніхто проходити не буде.